Навесні мешканці селищ Залізничне та Незалежне потерпали від підтоплення вулиць, приватних будинків і погребів. З цією проблемою зверталися до виконкому міськради, аби зарадити такій біді у майбутньому. Вивчивши проблему, спеціалісти визначили дві причини підтоплення. Перша причина – це недостатньо ефективна робота дренажних насосних станцій, які тут працюють у Довгинцево. І друга причина – це те, що влага потрапляла від дождя в гідросооруження, які не мають гідроізоляції. Мешканцям дали пораду ретельніше проводити гідроізоляцію, особливо земельних споруд. Зі свого боку, місцеві спеціалісти спільно з науковцями подбали про новий проєкт реконструкції насосних станцій. Виконав проєкт практично реконструкції насосної станції номер 4, це по вулиці Іскровської, то тут от рядом з школою, і вже тут ведуться роботи. Подрядчик у нас тут в залі, і ми зможемо йому задати питання. І другий проєкт – це насосна станція номер 2 по вулиці Попова. Це час ближче туди, к залізнодорожному вокзалу. Проєктом предусмотрено повна заміна обладнання. Ну, а паралельно виконуються роботи общестроїтельні. Ремонт кровлі, внутрі, ремонт електрооборудовання для того, щоб обезпечити надіжну роботу дренажної насосної станції, навіть в осінній період, щоб вона відкачувала воду таким образом, щоб в самотечному колекторі не образовувалась підпора і не було причини для підтоплення погребів, гаражей і інших підземних сооружень. Спеціалісти підрядної організації «Криворіж Електромонтаж» пообіцяли виконати усі заплановані роботи вже до 15 листопада. Під час зустрічі порушили ще ряд актуальних для мешканців проблем і про те, що в обох селищах в незадовільному стані дренажні системи та оглядові колодязі, і про необхідність реконструкції насосної станції на 7-му кілометрі. Звучали прохання від мешканців про допомогу їм в інших роботах із благоустрою. Йдеться про освітлення периферійних вулиць, встановлення дитячого майданчика та ремонту внутрішніх доріг. Міський голова взяв до уваги усі питання, які є у межах вирішення місцевої громади.